Щороку мільйони людей у всьому світі змушені залишати свої домівки через наслідки конфліктів або катастроф. Координація та управління таборами, або CCCM, представляє переміщених осіб не лише в таборах, а й у всіх місцях колективного переміщення. Ми працюємо з урядами, гуманітарними організаціями та переміщеними громадами, щоб переконатися, що ті, хто цього потребує, мають справедливий і гідний доступ до допомоги, інформації і захисту протягом усього періоду переміщення. Ми ставимо людей у центр гуманітарної допомоги, щоб умови переміщення завжди були останнім рятівним засобом у пошуку довгострокових рішень.